ембарго на імпорт української агропродукції та заборона транзиту продуктів з України територією Польщі. Саме таку угоду підписав сьогодні міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікорський разом із польськими протестувальниками. Документ презентували на другому дні аграрного європейського форуму, котрий нині проходить у Польщі. Зазначається, що одним із важливих пунктів є вимога до міністра сільського господарства в Польщі звернутися з проханням до прем'єр-міністра Дональда Туска щодо заборони транзиту сільськогосподарської продукції територією Польщі, це саме української сільськогосподарської продукції. Мова про те, на яке збіжжя саме буде накладене ембарго. В домовленостях також є пункт щодо субсидій, який стосується ячменю та жита. І домоглися польські фермери також і збереження сільськогосподарського податку в розмірі 2023 року. І ви знаєте, зараз польські протестувальники, крім того, що вони блокують багато автошляхів, таку от масштабну акцію вони оголосили саме 20 березня. Величезний страйк, блокада багатьох доріг з 5000 місць по всій Польщі сьогодні були заблоковані. Загалом офіційно зареєстрували 580 протестів, в яких взяли участь близько 70 тисяч осіб. Ну і на кордоні з Україною польські протестувальники, вони блокували не лише проїзд вантажівок, але й блокували перевезення автобусні. От, наприклад, один з автобусів 2 години стояв на польсько-українському кордоні в пункті перетину Медика-Шегині, власне, саме тому, що цей автобус не пропускали польські протестувальники. Є вже, звичайно, реакція від української влади, зокрема, от віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Зараз я прочитаю його пряму мову. Чому ви це допускаєте? Він звернувся до польської влади. Невже люди мають бути заручниками політичних протистоянь у цивілізованій країні? Ну, звичайно, крім того, що українці стоять в черзі на польському кордоні, це впливає, ось вся ця ситуація із блокуванням нашого кордону впливає на економічну ситуацію, тому що загалом вже підраховано, що через блокування, от саме в березні 2024 року, Україна недоотримає митних платежів на суму в 6,5 мільярдів гривень. Про це, зокрема, повідомив сьогодні голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. І, власне, це, знаєте, це величезна сума, скажімо так. В лютому, наприклад, Україна втратила митних надходжень на 7,7 мільярдів гривень.